Ну а ніч у Донецькому аеропорту минула без обстрілів, повідомляє спільний центр із контролю припинення вогню. Тим часом близько 6 ранку терористи з Градів двічі атакували українських військових неподалік Маріуполя. Втрат серед наших бійців немає, кажуть у штабі АТО, а напередодні терористи 39 разів обстрілювали наші позиції. Зокрема, Авдіївку, Тоненьке, Чорнухине, Нікішине, Піски, Богданівку, Шуми, Опитне. Всі атаки відбили. Протягом минулого дня біля Донецького аеропорту було затишше. Однак після від'їзду представників спільного центру з контролю координації питань припинення вогню о пів на шосту вечора терористи відновили напади. Увечері, як і було домовлено, атаки припинилися. Про те, що в Донецьку, повідомляють і місцеві жителі. На Маріупольському напрямку станом на 6-ту годину обстрілів не зафіксовано. Але надійшла інформація про так звані подарунки о 6:39. Терористи застосували установки «Град». За даними прес-центру, втрат немає. В районі Донецького аеропорту ніч минула без обстрілів. Протягом доби надійшла інформація про поранення 5 цивільних осіб. Центр із виконання режиму припинення вогню запрацює в Донецьку з 4 грудня. Його мета – безпосередня участь керівників окремих районів Донецької області у контролі за режимом припинення вогню та відведенням підрозділів. Оперативна група вже приступила до його розгортання. Аналогічне утворення мають відкрити і в Луганську. Про це напередодні заявив представник Збройних сил Росії Олександр Лінцов, який входить до складу спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Окрім запровадження режиму тиші, переговірники окремо зупинилися на інформаційній складовій. Про це повідомив український представник генерал-лейтенант Володимир Аскаров. Погодилися розробити і затвердити розпорядчі документи про організацію та проведення заходів щодо припинення вогню. Нагадаю, в робочій зустрічі брали участь представники України, Росії, ОБСЄ та окремих районів Донецької області у місті Донецьку.